Ahojte! Сьогодні будемо робити макіяж, але, звичайно ж, словацькою мовою. Так будемо малюватися, лічитися, робити си мейкап. Для нанесення мейкапу použijeme губку на мейкап або штетець. Далі використовую коректор на очне околіє. Потім додам контуровацію тичинку, або контуровацій крем, або контуровацій пудер. На ліця давам ліценку, трохи роз'яснювача та зафіксую все пудром помocou штетця. Намалюємо си очі, візьмемо церуску на очі, а окрім того použijeme ще очне тіні. І, звичайно ж, рясенка, шпірала, маскара, ktorú si dám na мігальнице або рясі. За бажанням ще використаю очні лінки. Управím si обочі, для цього використаю церуску на обочі або гел на обочі. Для губ маю церуску на пері, руж, а тiež леск на пері.